Від 340 до понад 1000 гривень за багаття. Такий штраф доведеться сплатити людям, що вирішили навести лад на подвір'ї чи в садибі і підпалити пожовкле листя. Перевіряють, чи не задимлюють сусіди одне одного представники міської ради. З початку вересня провели 2 рейди, виписали 8 адмінпротоколів і 18 попереджень. Але незадоволені сусіди можуть і самі викликати патрульну поліцію. Якщо представники міської ради чи поліцейські приїхали, а вогню вже немає, доказом можуть бути фото чи відео. Дніпрянам нагадують, що замість спалювання листя можна і треба компостувати. Гілки ж радять заготовлювати для вогнищ, які швидко прогорають, себто ті, що для шашликів. Перевірки триватимуть до початку сезону дощів і здебільшого у приватному секторі. Чіткого графіку немає. Приїздять спонтанно, щоб таки знайти порушника. Палят там починають з 5 утра палити, от, а і дуже часто починають жечь костри там вечором, там після 19 часов. 3 дні в неділю до кінця періоду зжигання листів будуть проводитися перевірки. Дні різні. Вот как бы мы в начале каждой недели их сами определяем, чтобы ну, люди не заметили, в какие дни проводят проверки и не приспособились к этому. По сравнению с прошлым годом сознательность граждан немного повысилась. Административная ответственность за такое правопорушение складывает от 340 до 1360 гривень. Це стаття 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Патрульні складають за фактом виявлення протоколи, передають на розгляд адмінкомісії. Вони не виносять рішення на місці, вже адмінкомісії протягом 15 днів вирішують, чи накладати адміністративне стягнення на громадян, чи не накладати.